Танова, військового експерта. Він вже на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Пане Олеже, звичайно, розпочнемо сьогоднішню нашу розмову з фактично аналізу того, що відбулося напередодні. Ракетна масована атака від Російської Федерації. Неодноразово, звичайно, ми говорили, що переважно це був ухил на використання боєприпасів з балістичною траєкторією. Натомість окремо хотілося поговорити про саме збиття цих засобів. Частина була збита, і, як сказав пан Ігнат, ті, що не збили, не всі долетіли до цілей через певні причини. Серед причин застарілість цієї зброї, неполадки, а можливо і втручання наших РЕБ. Буквально сьогодні зранку колеги з BBC оприлюднили великий матеріал, і вони згадували в цьому матеріалі якраз попередню атаку, яка відбулася, нагадаю, в ніч проти 13 січня, що там левова частка якраз засобів була подавлена засобами радіоелектронної боротьби. Про які засоби, на вашу думку, може йтися? Це наша кооперація з західними партнерами, наші свіжі розробки. Ну, подейкують, що, можливо, саме так працює секретна система під назвою «Покрова». Що можете розповісти ви? На жаль, інформації обмаль. Ну, можна сказати так, що, скоріш за все, це або західна система, яку нам нарешті почали передавати. До речі, ми піднімали питання стосовно засобів радіоелектронної боротьби. На мій погляд, це найімовірніший варіант. Менш імовірний, але такий варіант існує, що це може бути сумісна розробка наша і західних наших країн-партнерів. Чому? Тому що зараз, до речі, вчорашній Рамштайн показав, що у нас дуже багато спільних проєктів з нашими країнами-партнерами. І цілком імовірно, що вони можуть сьогодні вже потрохи втілюватися в життя. І, можливо, десь якийсь комплекс вже стоїть і захищає якийсь наш важливий стратегічний об'єкт. Угу. Пане Олеже, стосовно вчорашніх збиттів, повідомляють військові про збиття 21 з 41 запущеної Росією ракети по Україні. А в цьому контексті Ігнат, знову ж таки, речник повітряних сил, говорить про жодне звуження, кільця ППО не йдеться, все працює, як і раніше. Але раніше був більший відсоток збиття ракет під час масованих атак. Чому нині таким чином складаються обставини? Справа в тому, 21 з 41. Так, 21 з 41. Так, майже 50%, дійсно нижче, ніж. Справа в тому, що роздосередження ракет ворога по цілях на території України було набагато більше. І ті ракети, які не потрапили в зону дії протиповітряних або протиракетних систем, вони, на жаль, або досягли своєї цілі, або були ушкоджені засобами РЕБ, або з технічного стану, як сказав Юрій Ігнат, впали просто у чистому полі або в інших містах. Тут саме зона ураження. От 12 іскандерів М балістичних, які летіли, 5 з них було на Київ, 5 збили. А 7, які летіли по інших об'єктах, де немає системи Петріот, там, на жаль, вони досягають цілі. Хотілося поговорити ось про ці можливі системи боротьби. Якщо, ну, знову ж таки, війна – це не тільки постріли, не тільки удари, але це ще й передусім математика. Ось за попередніми оцінками ми свого часу згадували з вами, пане Олеже, що один постріл однієї ракети з Петріота – це приблизно там 3-4 мільйони доларів. І ми можемо собі уявити, скільки вже таких ракет було випущено задля збиття тих цілей, які летіли до нас, то, можливо, варто робити акцент якраз на збільшенні ось цих, якщо буде така можливість, РЕБів, тому що таким чином, ну, просто працює РЕБ, ракети не вилітають, але ворожі якраз таки вражаються. Тут і фактично економія, і боєприпаси не потрібні. Головне, щоб цей комплекс працював ефективно, і таких комплексів було дедалі більше. Ну, є позитивні, є негативні. Справа у тому, що коли працює РЕБ, то він глушить все. І своє, і чуже. І це величезний недолік у радіоелектронної боротьбі. Якщо будуть розробки, допустимо, імпульсного комплексу РЕБ, який дає ціленаправлений луч, вузький, тоді так, і не постійної дії.
тоді можна казати, але це перспектива майбутнього. А зазвичай, саме ефективне, ну, війна – це дуже дорога штука. Якщо ми хочемо досягнути ефективності, то ми змушені будемо витрачати на це гроші. От. І саме ефективний варіант – це коли комплекси протиракетної оборони працюють сумісно з комплексами радіоелектронної боротьби. Колись РЕП спрацьовує, колись спрацьовує ПРО. Тоді ефективність можна досягати 90 і навіть більше відсотків. Пане Олеже, а які висновки ми можемо робити з тих проміжків часу, між якими відбуваються ракетні обстріли, масовані, я маю на увазі? Чи можемо ми спрогнозувати, бодай, наступний, із яких очевидних або неочевидних обставин можемо робити якісь висновки стосовно наступних обстрілів? Чи можемо взагалі це робити? Ну, на жаль, ні. На жаль, тут прогнозування не підходить, тому що дії російського командування, вони в основному алогічні. І виробити, точніше, побудувати якусь системність, на жаль, неможливо. Ми спробували, коли Суровікін був командувачем угруповання, так, він був більш системний в плані, ми знали, що 10-14 днів і наступний обстріл. Зараз обстріли відбуваються, бачите, 29 грудня, 2 січня, 13 січня і от 23 січня. Ну, важко сказати, коли буде наступний, може завтра, може через 10 днів. Ну, тим не менше, такі обставини. Нам просто треба готуватися до відсічі. Стосовно застосування ракет, типів ракет, скажу так, що складається враження, що у Росії їх стає дедалі менше. Тому що, знов ж таки, ми підтверджуємо, що в останньому ударі ракета була випущена наприкінці 23-го року. Тобто, фактично, вони працюють з конвейера. На накопичення запасів, скоріш за все, якщо і є, то дуже мале. І, судячи з таких комбінацій, які вони будують, то вони використовують все, що можуть використати. От. В цьому разі, дивіться, вже скільки місяців калібрів не було, да? Морського базування ракет. Значить, є певні проблеми, але або з пусковими установками, або з самими ракетами. Так що тут, на жаль, сьогодні логіка застосування стає відсутньою взагалі у Російській Федерації. Ну, ми згадували, до речі, з вами і про Рамштайна. Хотілося б поговорити розлогіше. Все-таки, пригадуючи одні з перших таких зустрічей, вони мали такі символічні назви, говорили там свого часу про танковий Рамштайн, про там артилерійський, якщо я не помиляюся. А ось цей H-18, як його можна охарактеризувати? Чи є там дійсно якісь потужні зрушення? Тому що напередодні багато йшлося про якісь новітні сучасні технології, які можуть кардинально змінити хід війни. Але чи такі технології є в наших союзників? Про що йдеться? Це ті ж такі літаки F-16, про які ми вже багато говоримо. Це ті ж такі ракети Таурус, але в набагато більших кількостях, так, аніж ми там маємо, наприклад, Storm Shadow і Скальпи. Про що був цей Рамштайн і ось конкретна практична допомога? Що ми отримаємо від наших союзників? Я думаю, що цей Рамштайн був більше на перспективу. Справа у тому, що на цьому Рамштайні дуже багато згадувалося про коаліції. Танкову, артилерійську коаліцію, коаліцію морську, повітряну. Я так розумію, що західні партнери, вони хочуть не тільки допомогти нам, але і отримати з цього певну вигоду. І розкрутити свою військово-промисловий комплекс, а для цього потрібен час. Тому я кажу на перспективу. Тим не менш, боєприпаси у них є, озброєння у них є. І я сподіваюся, судячи з вчорашнього брифінгу з Генерального штабу, я сподіваюся, що вони будуть нам передавати. І мова йшла про те, щоб не тормозити, навіть такий термін був застосований на брифінгу, наших військових, щоб Ллойд Остін призвав партнерів не тормозити в передачі нам техніки і озброєння. Так що постачання будуть продовжуватися, але в більшості проєктів іде або сумісна робота, або сумісні інвестиції,
в розробках новітнього озброєння і в виробництві нових зразків існуючого озброєння для подальшого подальшої передачі Збройним силам України. Угу. Пане Олеже, тут з'явилося цікаве відео, ми його вже сьогодні обговорювали, про те, як систему ППС-300 навколо Санкт-Петербурга російська влада почала встановлювати після тієї бавовни, яка в Ленінградську область прилітала. Як ви думаєте, ми обговорювали не раз про те, що ці обстріли, ці вибухи показали, що система ППО дірява в росіян, а оці С-300, вони якось її посилять, щось змінять кардинально? Ні, вони не спасуть. Від наших бобрів не спасуть. Поясню чому. По-перше, давайте так. Системи С-300, які зараз тягнуть до Санкт-Петербургу, їх знімають зі зберігання. А це говорить про те, щоб вони не проходили модернізацію. Це старі радянські системи, коли їх ще ставили на чергування. І саме головне, ці системи дальнього радіусу дії. Вони призначені в більшості для боротьби з великорозмірними і швидкісними цілями, як надзвуковими літаками, там винищувачами або фронтовими бомбардувальниками, так і великими літаками типу А-50, там транспортними літаками. Але боротьба з малорозмірними і малошвидкісними цілями, такими як безпілотники, цей комплекс, найгірше, що можна було тільки придумати. Комплекси тактично ближнього радіусу дії найбільш ефективні в боротьбі з дронами, в боротьбі з БПЛА. Тому це більше схоже на самозаспокоєння. Треба поставити ППО, давайте ставити ППО. І вони і зовнішні для пересічного громадянина це виглядає, знаєте, як чим потужніше систему поставили, тим, мабуть, надійніше вона буде працювати. Хоча в житті все навпаки. Тобто, принцип, чим більша ракета, тим безпечніше, напевно, що не діятиме. Ні, не спрацює. Так. Не спрацює. І якщо так коротко резюмувати, то потенційно, якщо навіть такі системи і зможуть запустити цю ракету, а це не факт, так, що всі ракети будуть випущені вдало, то не обов'язково вони будуть вражати ціль. Я хотів би згадати секретаря Ради нацбезпеки і оборони пана Олексія Данілова, як він охарактеризував зараз рішучість Заходу. Ось сьогодні ви казали про те, що дефіциту зброї в союзників немає, а пан Данілов каже, що є дефіцит сміливості і рішучості в протидії Росії. І каже, що це головний ризик, який може завадити Україні досягнути поставлених цілей. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, на вашу думку, що може бути стимулом для Заходу, як для країн Європи, так і для Сполучених Штатів, стати рішучішими, сміливішими? І ми можемо пригадати історію, так, коли вмикалися потужно Сполучені Штати в ту чи іншу війну. Удар по Перл-Харбору – це став шоком для Сполучених Штатів, і тоді машина військова Америки запрацювала. А ось станом на сьогодні, в 21 столітті, що може стати цим поштовхом? Допомагати більше, активніше і потужніше? Я думаю, що таким поштовхом може стати це розкручування і збільшення виробництва військово-промисловим комплексом. Проблема в чому? Проблема рішучості в тому, що у них є боєприпаси, але вони, дивлячись на нашу війну, на її жорстокість і масштабність, вони поточного довольства склади передали нам, а от стратегічні запаси тепер вони бояться. Знаєте, як ми віддамо, а що нам залишиться? І такі кроки, як зробило, допустимо, сьогодні керівництво НАТО, коли на 1 200 000 000 вони замовляють боєприпасів, такі кроки будуть підштовхувати партнерів в передачі нам боєприпасів. НАТО буде накопичувати на власних складах нові боєприпаси, країни-члени НАТО будуть отримувати в зворотньому порядку від НАТО ті боєприпаси, які вони зберігали на своїх складах в рамках НАТО. І таким чином у них будуть висвобождатися боєприпаси, які вони зможуть передати нам. Отакий ланцюг. Сьогодні, на жаль, сподіватися, що там завтра буде збройна провокація з боку Росії проти країни НАТО,
На жаль, ну, для нас, на жаль, для них це навпаки. За щастя, такого не доводиться. Так що тільки стимул економічний, стимул фінансовий, коли будуть гарантії того, що вони, от, їх бойовий потенціал, їх збройних сил не знизиться, а навпаки підвищиться. Тоді вони будуть ділитися технікою озброєння набагато краще. Ну от якраз на продовження ваших слів є заява Столтенберга про те, що зараз немає жодної загрози союзникам по НАТО з боку Росії, що НАТО продовжить стримувати Росію за допомогою найбільших за останні десятиліття навчань. Зараз ми знаємо, вони відбуваються. Але між тим, от Столтенберг говорить, що немає зараз загрози союзникам. Але ми чуємо від різних європейських високопосадовців, ну, повсякчас такі настанови для свого населення, да, про те, що ви готуйтеся, ми маємо бути готовими для того, що Росія може напасти в будь-який момент. От чому зараз ця риторика стала такою популярною серед європейців? Чому через 2 роки так повномасштабної війни в Україні? Ну і чи є дійсно такий ризик, на коли, якщо так, для Європи безпосередньо? Ризик взагалі існує, але ймовірність того, що він втілиться в життя, вона на сьогоднішній день майже дорівнює нулю. Але вони роблять абсолютно вірно. Вони формують суспільну думку в своїх країнах для того, щоб коли стане питання перегляду бюджетів і збільшення витрат на оборону, щоб суспільство не виникало питань стосовно того, чому ці гроші треба витратити на танки або витратити на танки, а не витратити на якісь соціальні потреби чи там на пособія там і на таке інше. От, так що вони абсолютно праві в плані формування суспільної думки для подальшого розвитку і військово-промислового комплексу, і обороноздатності самих країн і міцності їх армії. Пане Олеже, стосовно допомоги і грошей, з'явилася інформація буквально сьогодні зранку про те, що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Дженет Єллен нібито запевнила прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що адміністрація Байдена має намір забезпечити бюджетну підтримку Києву в розмірі майже 12 мільярдів доларів, але це в рамках запиту на додаткове фінансування з боку США. Наскільки ймовірне виділення такої суми і чи це та частина від 60 мільярдів, про які ми говорили, чи це дещо що інші фінансові можливості Сполучених Штатів? Ні, це додаткові витрати бюджету. Є така стаття, як резервний фонд, і якщо вона просто підтвердила, що у них є на цих, в цих фондах гроші, і якщо Білий Дім запросить, то вони будуть готові виділити. А ті 61 мільярд, які закладені, це теж позабюджетні витрати, і які закладені в законопроект, який ми сподіваємось найближчим часом проголосують, то окрема сума. І там вона вже поділена, там 30 мільярдів, 31 мільярд залишається на оборонзаказ для військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. Це, до речі, те, що ми тільки що обговорювали по європейських країнах. Так. Тобто США теж для себе не просто віддає озброєння і боєприпаси, а паралельно поповнює запаси, щоб вони не знижалися. І 30 мільярдів там закладено на закупівлю озброєння і компенсацію тим, хто буде закуповувати для нас техніку і озброєння. Так що грошей Сполучених Штатів багато. Головне переконати їх виділити ці гроші і направити на користь нам. Так, ну над цим працюємо, пане Олеже. Але от дивіться, поговорили ми про союзників наших. Хотілося б наступне питання поставити стосовно поплічників Російської Федерації, зокрема, от про Північну Корею. Є таке запитання. Путін же там в Пхеньян зібрався їхати. Як ви думаєте, чи посилиться ще більше військова співпраця між Росією та КНДР? Ну і які взагалі можливості у КНДР допомагати Росії? Що там у них є? Ну, я думаю, що у КНДР можливості немає. І тих, навіть які вони там сьогодні, допомога, це, скоріш за все, Китай. Китаю дуже вигідно на сьогоднішній день підтримувати Росію в боєздатному стані, для того, щоб, ну, принаймні для того, щоб торгуватися зі Сполученими Штатами в тих перемовинах, які вони ведуть на сьогоднішній день. І Північна Корея тут просто передаточний ланцюг, звено ланцюга стосунків між Китаєм і Російською Федерацією. Напряму Китай не йде на конфронтацію,
а через свого васала Північну Корею може передати. Тому що ну нелогічно, коли лідер країни заявляє, що вони готуються до війни, віддає накази армії і ВПК готуватися і каже, що ми не будемо уникати, віддає мільйон боєприпасів. Для такої країни, як Північна Корея, це критична кількість. Угу. Що стосується візиту, до речі, коли Шойгу їздив за цими боєприпасами, згадуйте, рік тому, коли він був в Пхеньяні, зустріч була тристороння. Там був представник Китаю. І, скоріш за все, його голос був вирішальний. Те ж саме буде, я думаю, буде і зараз. Може, не сам Сі Цзіньпін приїде в Пхеньян, якщо буде візит Путіна, але принаймні представник Китаю буде там присутній і буде обговорювати це питання. Якщо, і можливо, вони отримують знову якусь допомогу, до речі, там лунала цифра 500 тисяч снарядів зараз вкрай потрібно російській армії, тому що мільйон закінчується, ще там, що там, 3 місяці при їх витраті. От. Але є, якщо Сполучені Штати покажуть свою міцність в дипломатичному сенсі, тому що у 2006 році Росія голосувала за резолюцію Радбез ООН стосовно накладення санкцій на Північну Корею і країни, які будуть стосовно озброєння санкцій. І на санкції на країни, які будуть співпрацювати з Північною Кореєю в плані озброєння і військової техніки. І, до речі, Росія порушила саме цю резолюцію. І зараз там проводиться розслідування. От принаймні буквально 2 дні тому Великобританія надала докази, фотоматеріали, що відгрузки контейнерів з озброєнням з Північної Кореї до Російської Федерації. Так що подивимось, хто кого переможе на дипломатичному фронті.